And there were a couple of things coming out there that people hadn't really known. We did the really important job, a comprehensive nuclear history of Ukraine. It was our aspiration to prepare it as research. Has not been written before. This section provides a retrospective analysis of nuclear physics development on the territory of Ukraine. Focusing on the internal political players, I would like to say that the game was not so easy. Initially, as you see, there was a great number of strategic warheads and tactical warheads Ukraine has inherited from the Soviet Union. I will not repeat all these slides, you see all different models, but in sum, it was 1,700.50 strategic nuclear warheads and 2,600.5 tactical nuclear warheads at the territory of Ukraine, which Ukraine has inherited, which were deployed at the territory of Ukraine after the Soviet Union collapsed in 1991. Nuclear weapons state, that's part of the NPT, you will, at the very least, need to make India and Pakistan also official nuclear states. Мене звати Поліна Сіновець, я директор Одеського центру питань нерозповсюдження, який базується в Одеському національному інституті в університеті імені Мечникова. Сьогодні ви представили дуже цікаву книжку. Це книжка, яка називається «Ядерна історія України», але вона була надрукована англійською мовою видавництвом, німецьким видавництвом «Шпрінгер». Так, і вона є найбільш всеосяжною ядерною історією як України, яка була надрукована, мабуть, в історії, ядерної історії України. Чи є у України можливості, а можливо бажання повернутися до ядерного статусу? В Україні немає можливості повернутися до ядерного статусу, але тут є дуже такий момент тонкий, тому що уся ядерна зброя має бути обслуговуватись на тих підприємцях, які її роблять. Тобто, якщо Україна не робила ядерної зброї, у нас не було таких підприємців, які могли її обслуговувати. А якщо, наприклад, мені здається, що у 98-му році спливав би термін її придатності, а якнайменше її мало було, вона мала бути пройти якусь процедуру обслуговування. А хто би її обслуговував? Російська Федерація відмовилась, яка створювала ці боєголовки. У нас не було своїх підприємств, тобто це була б якась радіоактивна катастрофа, тому що вони тут лежали, ніхто б їх нічого не міг би зробити. І ми не могли зробити нові. Тому тобто створило для нас великі проблеми у зовнішній політиці і великі проблеми щодо екології. Але як результат, навіть на сьогоднішній день у нас вже не було цих боєголовок, тому що їх термін вже би вийшов. Чи існує у нас в Україні ефективний механізм, скажімо так, контролю, ну, наприклад, з боку МАГАТЕ? У нас дуже дієвий механізм контролю. Україна навіть отримала так звані інтегровані гарантії з боку МАГАТЕ. Настільки все прозоро і чітко, що у ці інтегровані гарантії отримують лише Німеччина або якісь провідні європейські держави, в яких все дуже прозоро, ідеально працює і контролюється. От Україна має такий пакет, таку довіру з боку МАГАТЕ. Тобто це настільки чітко, що і настільки контрольовано, що просто неможливо собі уявити, як Україна б створила ядерну зброю, тому що всі виробництва під контролем. All these aspects, they're related to the nuclear disarmament of Ukraine and